О! Добрий день. Добрий день. Який? Красавчик. Попався під бережком. Привіт усім, друзі, з вами Мальок. Приїхав знову я на ту саму річку, на якій був на минулій риболовлі. Приїхав сюди, тому що в інших місцях окунь поки що себе не проявляє. А тут ось, бачите, друга постановка і рибка вже є. Сьогодні в мене часу побільше, тому можна буде поекспериментувати на різних точках з проводками, а також з приманками. Погода в нас сьогодні пасмурна. Минулого разу, до речі, була сонячна. І помітив, що по сонцю окунь себе досить непогано проявляє в такий період. Взяв сьогодні з собою свій Crazy Fish Inspire. В тесті до 6 грамів, довжина в нього 2,15 тут. І катушечка Daiwa Ninja 2000 шнурочком 0,4 по Японії. Як бачите, повідець у мене струна. Той, хто дивився попереднє відео, той в курсі. А хто новенький на каналі, для вас скажу, що ставлю струни, тому що зараз іде нерест у щуки, вона активно кормиться. Тому лишні зрізи нам не потрібні. Як бачите, струною окунь також непогано клює. Подивимось, може тут десь його побратим поблизу є. Проводку виконую за течією. Приманка швидше тоне. І от саме момент, коли вона впала, даю їй трошки полежати на дні. Окунчик зараз не сильно ще активний, водичка прогрілась недостатньо, тому підбираю приманочку з дна. Є клювака. Ай, красунчик. Ще один з точки. Дивіться який. Красень. Просто красень на фіолетову приманочку від Fish Up. Танта в поєднанні з джигрігом розпочинає сьогоднішню нашу риболовлю. Приносить нам окунчиків. Ось такий ще гарнесенький окунчик клюнув. Диви. Кажи своїм, що я сьогодні добрий. І відпускаю вас. Так повільно вони сьогодні якось ідуть. Вже другий милиться також під колесо. А ні. Шух. Він все зрозумів. Погодка зараз просто шикарна. Покрапує невеликий дощик, але тепло. В порівнянні з попередніми днями. Зараз пікові температури піднялись до 9-10 градусів. В свою чергу це потихеньку починає додавати активності хижаку. Водичка прогрівається і рибка активізується за рахунок цього. Поміняю зараз приманку, бачите, 4 коробочки з собою взяв. До речі, це у нас сліпончик від Crazy Fish. От зараз німблика і поставлю. Такий от фіолетовенький, як і попередня приманка. З упаковки як дістав, відразу так атрактант по носу вдарив. Треба тепер, щоб цей ефект і на рибі спрацював. Ну що ж, друзі, блукаю вже 2 години і поки що більше покльовок не було, окрім тих 2. Є така думка, що після того, як небо хмарками затягнуло, окунь в більш глибокі місця подався, тому що сонечко-то гріти на міляках перестало. Зараз перевіримо цю теорію. Так. Місце мені знайоме. Тут частенько можна зустріти щучку. Бачите, тут у нас попід берегом зворотня течія йде, а попід тим краєм руслова. От, і саме десь всередині зазвичай щучі покльовки і траплялись. Але вона нам сьогодні не цікава, нам потрібен окунь, який тут в принципі також може бути десь там на виході з ямки, десь де не сильно глибоко. Ого, є контакт. Нарешті. Боже, скільки ж вас не було, то а? Думав вже все. Коли просто знайти треба було.
Ще один такий красивенький. Бачите, що свідчить про пасивність рибки? Це ось ця от піявочка у нього на плавничку. Такий от гарненький зараз буде пливти до своїх. О, це гарно. Ого, який кабан! Капець, я зразу і не поняв, він просто на мене пішов. Подивіться, який пузатий! Це просто жесть, ви гляньте на нього. У нього зараз пузо просто лопне. Це жесть. Реально, блін, кабанело. Отакий от красень клюнув. Дивіться, який він гарненький. Ну пузо це просто щось із чимось, якась бочка прям. Він як для свого розміру в сантиметрах заважкий якийсь. Коротше, такий от, бачите, піявочка в нього ось на підборідді. Супер. Ну, радують своїми покльовками сьогодні. Не часто, але коли це стається, просто вау. На течії виважування окуня приносить неймовірне задоволення. Пішли відпускати. Ай, рости великий. Ну от, бачите, працює все-таки теорія про те, що окунь покинув мілководдя з тим, як сонечко сховалось. І от уже другий з ямки. Беруть вони прямо з дна, без ударчика, але добре, що хоч беруть. Спробую черговий раз замінити приманку. Може ж я сьогодні попаду в ще одну. Є у мене тут ларва від мого друга. Зараз її використаю. От вона де. Колір лох сьогодні вже у воду літав у мене. Але правда тип приманки був трохи інший. А зараз стрикозка полетить. Йдемо далі. Подвоє наші окуні ходять сьогодні. Не хочуть такої нормальної зграйкою радувати. Особливості дна, бачите, які тут? Коли приманка падає на дно і починається підрив, вона починає піднімати мул. Це в свою чергу приманює хижака. Тобто, якщо волочити приманкою будемо по дну, бачите, буде ще більше такої от муляки, яка з дальніх дистанцій привертає увагу. Вирішив я, значить, перейти по мостику на іншу сторону і пройти, по суті, той самий маршрут, але у зворотньому напрямку і суто по тим точкам, де були покльовки у мене до цього. І хочу ще далі пройти в нові місця, в яких я ще не був. По картам глянув, такі в наявності є. Ось тут у мене 2 окунчика проклюнуло. Зараз перебрався на іншу сторону цього місця. Спробуємо з протилежного берега тепер повиманювати до цієї сторони. У мене сьогодні з покльовками за течією трішки краще все. О-о-о-о-о. От ти й попався. Я думав спочатку, що це гілка. Коли ні. А, до речі, в цьому місці я був. В цьому місці я був, але так тихенько. Ти такий також непоганий, пузатий самочка. В цьому місці я був з іншого боку. Тут стояв, обкидував і 0 реакції. А тут тобі ось такий гарненький окунчик. Красень просто. Я тебе хочу сфотографувати, тільки давай ти не будеш
буянить. Добре? Буянить не треба. Так, ну що, пофоткались трохи і пішли у відпускачку. Давай. Шуруй. А? Як шустренько. Клас. Ну має бути ще, ми ж сьогодні по парі ловимо. Так що другий точно десь має стояти. Напарник. Ви бачили, ні хрена собі, це щука. Так от чого окунь тут не клює, то а? Капець. Вона тут, блін, їх кошмарить ганяє. Я таке перший раз бачу. Я встиг очима побачити, я знаю, що камера точно бачила. Жесть. Ну щука, до речі, сьогодні ні разу навіть не клювала, не попадалась, не було такого. Що дуже дивно, як для маленької річки. Товстенький шнур і скруточка неабияку роль сьогодні грають. Я скільки монтажів і приманок спас, ви навіть собі не уявляєте. Це ще лишилось поза кадром. Але ну дуже багато всіляких корчів на дні, за які постійно чіпляєшся. Мов би це флюр постійно довелося вриватися. Та й плюс, якби я на флюрі я б ловив на офсетний гачок. А на офсетнику реалізація гірша. Ось бачите, знову зачепився я. Але приманочку мені зараз віддасться вся історія. Бачите? От з флюром такого щастя не можна було б собі дозволити. Гачок розігнувся, взяли просто щупчики загнули і далі можна ловити. Зразу з викиду, ого. Я аж почув ударчик. Оце да. От і другий. Під замовлення. Дивіться який. Капець вони гарбузи тут. Це просто жесть. Бачите вже. Ікра аж вилазить. Таке здорове пузо, це я його не здавлюю. Зараз піявочку зніму і попливеш собі. Так. Опа. Тих, ти що такий буйний, а? Щас земля мені в лице полетіла. Давай. Розбишак. Біжи. Люх. Шустренько. О. Блін. Щас піду. Вон там аж. З самого викиду ударчик був. Я як по тому берегу ловлю, зазвичай ось тут стою, але через гілки, які ось тут знаходяться, не можу обкидати цю зону. Бачите, а сюди прийшов зразу з викиду. Бубух такий чіткий був. Фішап, танта, 1,5, фіолет. Ну ви поняли, сьогодні можна було нічого більше і не брати з собою, але хто ж знав, що воно так буде. От вже і підходжу до того самого поворота, де сьогодні були спіймані окунчики перші. О, з дна заїв, значить. Красавчик. Коротше, народ, прийшов час експериментів. День підходить до завершення. Я зрозумів, що сьогодні жодного разу я щук не бачив. Вже я вирішив поставити флюр і зайти на ті місця, в яких вже сьогодні був. І от бачите, доловлюю помаленьку. Ще один. Самець, блін. Не хотів я, щоб так сталося. Вибачай, друже, пішли. Десь тебе обережненько відпустимо і руки помиємо заразом. Фух,
Давай, газуй. Флюра Зура Кеншин 0,148. Такий от поставив тонесенький. Ну, вирішив я все-таки пройтись по місцям, в яких не було ніяких ні зачепів, де чистеньке дно, ну, по ямкам. Ось зараз стою на одному із цих місць. І на ще одне заскочу і буду завершувати вже сьогоднішню риболовлю. Одна єдина покльовочка на флюр і тишина. Знаходжусь зараз в тому місці, з якого риболовлю сьогоднішню починав. Така вона вийшла атмосферна і ненавязчива у мене. Дуже сподобалось, мені побув з природою наодинці. Якщо вам сподобалось, також тисніть лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб нічого нового не пропустити. Ну а з вами був Мальок. Побачимось.